Шановні друзі, сьогодні субота, 3 жовтня. Виборчі перегони в самому розпалі. Виборчі перегони 2020. І як не дивно, то згадалося, знаєте, згадалася така дитяча пісня, називається зараз. Таємниця, таємниця, і звуть її Максим. Тільки в нашому випадку не Максим, а Григорій. Ми розмову ведемо із Григорієм Шамрицьким. Розкажіть, хто ви і чим займалися останні 10 років? Яка ваша освіта? Ну, про себе коротко, якщо є можливість, будь ласка. 86-го року народження, закінчив Лохвицьку загальноосвітню школу номер 3, потім НУБІП України, бувша СГ-академія в Києві, по спеціальності інженер-технолог. Після закінчення університету працював 3 роки в Фінляндії, поїхав простим працівником, повернувся звідти управляючим цього всього процесу ферми на 4,5 тисячі свиней, повернувся в Україну, бо... Я всім говорю, і це є правдою, бо от душа не на місці, не вистачало України, не вистачало батьківщини, не вистачало якоїсь такої відчуття, що ти правильно живеш, що ти туди, куди потрібно йдеш, тим, чим потрібно займаєшся. Повернувся, потім працював головним зоотехніком у товаристві Синча, в Колєсніка Юрія Вікторовича, 3 роки. Тваринництво, на який рівень ми підняли тваринництво в цьому підприємстві, я думаю, що ні для кого з району не секрет. Там європейські технології на сьогоднішній день. Після того працював директором приватного підприємства «Стоколос Агроінвест». Знову ж таки, тваринництво. По спеціальності зоотехнік, виходить, інженер-технолог. І доля, так якось, тваринництво завжди в моєму житті було присутнє. Прийняли тваринництво в жахливому стані, в Волківському. Навіть сіна соломи не було в корів, не говорячи там про дерть. Коли я з цієї посади написав заяву на звільнення, там тваринництво, по-перше, люди були працевлаштовані, все офіційно оформлене, забезпечені кормами, надої були на високому рівні. З 16-го року фермерую сам, самостійно, голова фермерського господарства «Моя земля» 2015, в кінці 15-го створив фермерське, і от 4 роки займаюся своєю справою. Це вже власний бізнес. Власний бізнес, так. Ви балотуєтесь на посаду... Голови Лохвицької об'єднаної територіальної громади. До ОТГ війде 13 сільських рад і місто Лохвиця. Це буде, якщо по попереднім таким підрахунку, 70% району попереднього, який існував. ОТГ буде дуже потужною і роботи буде дуже багато. А я зрозумів. Ну, перейшли ми на трошки іншу локацію, вже перепрошую за те, що в нас не досконала апаратура. Ну, перше ваше призначення. От ви стали головою ОТГ, я переконаний, ви стаєте головою ОТГ Лохвицької громади. Перше рішення? Так, перше ваше рішення, не те, що ваше перше рішення, а те, що ви вважаєте найважливішим. Найважливішим, те, що найболючіше для громади, це дорога на Миргород. От буквально з першого дня потрібно займатися будівництвом дороги на Миргород. Дотичне питання, чому саме дорога на Миргород? Чому саме дорога на Миргород, адже ми вже Миргородський район, Лохвицького району вже не існує, і ряд питань будуть в людей, які потрібно буде вирішувати у Миргороді, а дороги немає. От реально це питання, яке потрібно буде об'єднувати зусилля всіх можливих бюджетів обласного, державного, районного, Миргородського, Лохвицького, Синчанського для будівництва цієї дороги, прикладати всіх зусиль. І одне з таких болючих для людей, яке я вимагатиму, проситиму, наполягатиму в депутатів, щоб проголосували за категоричне зменшення заробітної плати міському голові. Категоричне. Та як же це, сам собі купаєш, виходить, так? Не купаю, ні. На мою думку, не може бути так, коли пенсіонер отримують 2000 пенсії, коли люди отримують 7, 8, 10 тисяч заробітної плати, чи міський голова отримував 40 тисяч заробітної плати, на мою думку, це забагато. Пане Григорію, для мене це забагато. Да. Пане Григорію, ви розумієте, що ви зараз цим купуєте собі виборців? Оцими словами. Ні. Купувати виборців – принципова моя позиція. Не купував, не купую і не буду купувати. Це має бути принциповий їхній вибір, їхня позиція, за який вони нестимуть наступні 5 років відповідальність. Вони особисто перед собою, перед своїми дітьми. Згоден. Приємно чути такі слова. А скажіть ще одне, там, коли ви в виборчих перегонах зараз берете участь, ви вважаєте, що 100% ви проходите? Чи є реальні кандидати, які ви думаєте, що вони можуть перемогти? Ваші конкуренти, іншими словами. Ну, дивіться, кандидатів 7. Хто переможе, знає, не знаю, лише Господь Бог. Ми не знаємо і... Ваша особиста думка яка? Моя особиста думка, я прикладу всі зусилля перемоги.
і прикладаю всіх зусиль. Я обійду кожне село і вже почав працювати у населених пунктах, зустрічатися з людьми, говорити з ними про їхні проблеми, чути їх і обіцяти їм чесність, справедливість і порядність. Це те, що я можу обіцяти. Те, що я професіонал в своїй справі і те, що я пройшов певний життєвий шлях там в розмірі 10-12 років трудового шляху, за який здобув досвід. Я ще молодий, мені 33, через 2 неділі буде 34 роки, тобто є ентузіазм, є досвід, і я готовий взяти на себе відповідальність, бо звик по життю її брати на себе. Вибір буде лише за людьми, тому говорити про конкурентів, на мою думку, думаю, не є в тому ніякої необхідності. Попутні запитання, там воно завжди ставиться. Хто ваша команда? Хто ті люди, які вас підтримують? Дивіться, моя команда одна, мабуть, із небагатьох. Ви можете подивитися всі списки, всі вони публічні. Одна з небагатьох, де немає безробітних. Угу. Де немає, хоч і поважаю пенсіонерів, де немає пенсіонерів. Пане Григорію, вибачте, я перебуваю. Значить, дивіться, коли ви говорите про моя команда, я завжди оце тут... Моя і моя молода команда, так? Так. Ні, тут хорошо, а ще одне. І тут таке, як би це делікатне питання. Справа в тому, що чоловік завжди має, я наталкую на що? Ну, дружина завжди підтримує, я вже підказую, так? Да? Підтримує, ні? Підтримує. Дружина підтримує, хоча їй важко. Бо постійно мене не вистачає. Оце, я думав, цього винесете команду. Постійно я на роботі, постійно я працюю, постійно я десь комусь щось допомагаю, постійно я кудись їду, постійно з ким зустрічаюсь. І це не тільки виборчий процес, це взагалі такий ритм життя в мене. Ну, це важко, дійсно, дружині. Важко дружині, окрім того, в мене троє дітей, два сини і донька. Тому, по великому рахунку, все домашнє господарство на ній. На мені підприємство, на мені громадська діяльність, на ній домашнє господарство. Так розділяємо свої обов'язки. Я зрозумів. А далі, якщо можна, за політичну команду, що це за команда? За політичну. Кожна людина, можна проаналізувати усі списки всіх політичних партій, які балотуються. Середній вік нашої команди 40 років. Від 25 до 50 років всі кандидати в депутати нашої політичної сили, всі професіонали в своїй галузі, всі громадсько активні в громадському житті, голови громадських організацій, заступники, просто члени громадських організацій, люди, які організатори там спортивних турнірів, волонтери АТО. Але вони певний досвід мають вже. Мають певний досвід не тільки бізнесової, приватної якоїсь справи, чи професіонали своєї галузі, а й в громадському житті. При тому всьому, що ніхто із членів команди не був у владі до цього. Ух ти! Це цікаво. Не можна придивити, що ось ти був при владі і вже... Або не захотів щось зробити. Ніхто не мав такої можливості. Я вам за себе скажу, ще місяць до цього я не мав... місяць-півтора, можливо, там я не можу сказати прямо в днях, але буквально півтора-два місяці назад я точно не мав бажання балотуватися на голову ОТГ. Внутрішнє десь бажання, можливо, колись і проскакувало. Але розуміючи, що я на сьогоднішній день вільна людина, я зустрічаюсь з вами, зустрічаюсь з ким я захочу, я їду куди я хочу. Я ви розумію... самовисуванець? Ні, я висунутий політичною партією «Слуга народу». То хлопці наполягали і зверталися, говорили мені на протязі там декількох місяців: Григорій, ти маєш іти, Григорій, ти маєш, ну, ми тебе підтримуємо, хто як не ти, якщо ти не підеш, ситуація не буде мінятися. А вона мене на сьогоднішній день не влаштовує, і людей, з якими я спілкуюсь, вона не влаштовує та ситуація, яка на сьогоднішній день є в нашому місті і в нашому районі. Тому, довго думаючи і балансуючи між тим, що я на сьогоднішній день вільна людина, а завтра я буду підзвітним кожному, і бабусі, і студенту, всім будуть відкритим. Повністю відкритим, да. Так, я прийняв рішення, запитав своїх обох синів: хлопці, балотуватися чи ні? Сказали балотуватися. Скільки синам, до речі? 8, майже 9 одному, а іншому майже 6. Вони слухають виступи президента в мене, вони знають, що таке незалежність, вони, я їм розповідаю про те, чому я повернувся з Фінляндії, їм розповідаю про Україну, про те, що я хочу, щоб вони були патріотами, вони жили в цій країні, бо я для себе не бачу іншої країни. Політично підковані хлопці. Да, я працював в Англії, я працював в Фінляндії, я їздив по інших країнах, я хочу жити в цій країні. Я хочу будувати отут, я хочу розвивати сільське господарство, я хочу розвивати
громади, я хочу розвивати цю країну, сплачувати сюди податки і піднімати економіку цієї країни. Ну от на цьому от, члени асоціації, яку я очолюю, асоціацію фермерів Лохвичини, всі мене підтримували, всі одноголосно говорили, що от я маю йти. Я для себе таке рішення прийняв, тому... Яніна Алєєва зараз озвучується прізвище, тому що вона згадувала вас. І сказала так і так. Пан Григорій Шамрицький там допоміг там із етнографічною експедицією. Саме він організував її практично. Це правда чи ні? Ну, це громко сказано, організувала експедицію Яніна. Ну, коли людині допомагають, я долучився, вона... я почув проблему в організаційних питаннях, і я долучився до цього питання, як і до будь-яких громадських ініціатив, які були. Був арт-пікнік у Лохвиці, ми долучалися постійно, там спортивні секції різні. Завжди я долучаюся, адже розумію, що це потрібно робити обов'язково. Бо це наше оточення, бо це наше майбутнє, бо це наші діти, бо це так, та сама етнографічна експедиція. Минуле треба знати для того, щоб знати майбутнє. Так, так, пане так, Григорію, ще раз повертаємося до цієї експедиції, і ми зустрілися з Яніною Алєєвою там в Нижній Будаківці. Там у нас хороший матеріал, дивимося, Нижня Будаківка, як вигнати злого духа. О, і там в цьому матеріалі згадувалася церква, і там як люди зробили цю толоку, все. Ну, на дану секунду, запутуюсь, треба було їсти багато з дому. Там необхідна документація для того, щоб ця церква стала пам'яткою місцевого значення. І вона вже потім буде захищена певним чином державою. Там невеликі кошти, але... І врешті-решт документація коштує 25 тисяч гривень. Зараз прима Юрій Миколаївич займається цією документацією. Він знайшов 5 тисяч гривень. Там місцеві фермери, я не знаю, скільки пообіцяли, ну я кажу, я далеко від цього. Але от... Щоб не було підкомповим виборців, 26 жовтня ми приходимо до вас, і ви нам гроші допомагаєте якимсь чином, чи не допомагаєте? Я вже готовий. Тисну, знаєте? Готовий, да. Я хотів вам сказати, що якщо я долучусь до цього, то давайте це зробимо вже не як кандидат, а після виборів 26 жовтня готовий долучитися, це абсолютно не проблема. І мені це навіть приємно долучатися до таких громадських ініціатив, бо як казав колись мені один мій гарний друг, каже, Гриша, жити потрібно для того, що залишиться після нас. От така, такий лозунг, така, такий вислів, який я от завжди стараюсь використовувати в своєму житті. Це все, що ми там маємо матеріальні якісь там речі, це все воно прийшло і пішло, і ми так само прийшли і пішли. А потрібно жити для того, що залишиться після нас, тому я готовий долучитися без питань. 26 жовтня зустрічаємося. Хорошо, тільки ми приходимо так з великим кошельком, вже все, що там ми не збираємо, ми приходимо. Ну, як і є. Да, там архітектор. Да. Там у нас, ну, справді, там архітектор працює вже, і вона просто працює на таких началах, що хлопці, ви нам віддасте гроші потім, ми вам це, тобто ми аванс дали там 5 000. До речі, це один, підтримую, це один із пунктів моєї програми на голову Лохвицької об'єднаної громади. Є школи Сластіона, є синагога, є це в Лохвиці синагога? У Лохвиці. Наш виходець, можна так сказати, Григорій Сковорода, Тесленко, Дунаєвський, якого знає весь світ, потрібно обов'язково зробити туристичний маршрут, популяризувати його в Фейсбуку, в Ютубі, в усіх можливих ресурсах газетних, для того, щоб зробити цей туристичний маршрут популярним, щоб сюди їхали туристи. І більше того, на мою думку, у всіх цих пам'ятках архітектури вони мають всі функціонувати. Адже просто їх приакуратить, просто їх прибрати, просто... Ленівська школа працює? О, оце приклад, як мають функціонувати ці всі школи Стастіона і інші будівлі. Щоб люди, приїжджаючи до туристичний маршрут, не просто подивилися на вивіску і на будівлю, а щоб це було функціонуюча будівля. Прикладу для цього всіх зусиль. От для прикладу візьмемо по моєму фермерському господарству. Дана будівля. Вона вже майже була впала, через з простих причин не було, можна так сказати, хазяїнів. Ні, були хазяїни, які за нею не доглядали. 10 років не було того, хто в ній би жив, працював, підтримував її в тому стані, вона ледве не впала, мені прийшлося від фундамента все відбудовувати. Ну вона, от зараз я бачу, що це нова будівля. Бо це новий фундамент, нові стіни, нова покрівля, і тому буде нова будівля. Ну, да, то буде. Щоб не було такого, що цими пам'ятками архітектури їх постійно і потрібно привести не просто в порядок, а зробити, щоб вони функціонували. Да, дійсно, і чесно кажучи, дивіться відео, там називається «Яка школа краща», там дуже детально про на нашому каналі, ж таки, знову ж таки, сам свій канал рекламую. Це добре. Я дивлюся канал Петра Сенника, досить цікавий канал, мені імпонує.
Уважно, уважно. І моя вже є реклама. Неправильне питання, але я задам його. Ми ж як на позитиві завжди, от як правило, в цьому відео. Земля. Скільки думок про землю? От на самому початку я там казав, що і таємниця таємниця, і зовуть її Максима, тут в даному випадку Григорій Шамрицький. От і питання про землю. Скажіть, будь ласка, що там таке за земля? Завжди в Фейсбуці бачу. Григорій Шамрицький, да. Земля, і далі я не розумію, в чому проблема. Почнемо із таких речей. Фермер без землі не може. Для того, щоб фермеру будь, потрібна земля. Для того, щоб фермеру розвиватися, потрібно добирати землю. Я голова асоціації фермерів Лохвичини. Відповідно, без землі всі питання тримаються навколо землі. Навколо тих питань, які, як я говорю вже, тільки дітей залишилось лякати мною, розказують, там поширюють різні плітки. Я поняв, Шамрицький. Шамрицький прийде, там хати ваші там розбере, і грядки ваші забере. Ні в кого ніколи жодної грядки не забрав, жодної хати не розібрав. Ще й на каналі Баба Яга проти виступає. Навпаки, але звідки цей негатив і звідки люди, які незадоволені, які це все поширюють? Коли є людина, яка там має 1000 гектар, 10, 20, 30 чи 50 тисяч гектар, є такі, і незаконним шляхом обробляють, ви тільки вдумайтеся, в 2014 році в Лохвицькому районі було 9 тисяч гектар незаконно обробленої землі. Я просто хочу поняти це, я ж не фермер, взагалі не зрозуміло, як мені це розцінити. Тобто, оце є частина землі, яка нікому не належить, да? Чи так, це державна земля? Так, державна земля, людина якому приходить. Було 9 тисяч гектарів, які нікому не належали. Ну от приходжу я, ви можете потім запитати, це ж не секрет, приходжу я, для прикладу, от найближчий приклад, 3 місяці назад у Бесалівську сільську раду. Оформляємо вчителькам 30 гектарів землі, вчителям, які довго добивалися цього. Це по 2 гектари, так, виходить? Яким, так, так, яким всі влади обіцяли, всі говорили, що да, всі депутати обіцяли. Я приходжу, маючи досвід, розуміючи, де ця земля знаходиться, все в публічній карті на сьогоднішній день відкрито, розуміючи процедуру, механізм, яким шляхом вона оформляється, що це депутати мають надати, розробити проект. Я за свої кошти людям виготовляю, відповідно, в когось, хто її незаконно пахав, а це не хлопці, які пахають 10-15 гектар. Ні, це хлопці, які пахають тисячі гектарів, в яких уже не в одній області квартира, і не в одній нашій країні, і не одна квартира. І це незаконно зайнята ними земля. Незаконно захвачувана ними 10-15 років, 20 років земля, кудись, можливо, десь на кармани і плачена. Ой, як цікаво, так. Але, понятно, я стаю для них як кістка в горлі, але для вчителів я стаю їхнім орендодавцем, якому вони здають землю, орендую у них землю. Для них стаю позитивним героєм, для тих олігархів, можна так сказати, маленьких чи великих, стаю негативним, про якого потім поширюють плітки, розказують, що прийде барабашка, забере у вас усе, і хату, і дітей, і все, і налякає. Ну от звідси це. Хоча ви можете зателефонувати у Яхники вчителям, запитати, у Бесали вчителям, у Риги вчителям, працівникам соціальної сфери, атовця можете з Лохвицького району запитати. І от для себе складете картинку, що насправді відбувається, чи хтось із наших переглядачів може так само запитати, не збирати плітки по всьому району, а конкретно запитати в людей, яким допоміг, які зі мною працюють, які мене знають, які зі мною пересікалися. Ну, в більшості випадків я знаю, просто найбільша, найголовніша людська проблема – це необізнаність. І від цієї необізнаності йдуть оці плітки, іде оце абсолютно. Чого ми починали оцей саме канал? Я взагалі хотів просто розповідати про тих людей, які балотуються. А тут виходить, що ми висвітлюємо такі проблеми глобальні, які для мене взагалі дивно, що ми їх висвітлюємо, як взагалі приватні якісь там. І я не знаю, можливо, висвітлилось більше питань, чим... Може, оператор у нас голодний захоче щось запитати ще? Пане Григорію, я дуже вдячний за вашу розповідь. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь побажання жителям майбутньої? Побажання жителям? Да. Якщо вам дають обіцянки, ті, хто вам давав їх 30 років, якщо це одні й ті самі люди, якщо це одні й ті самі політичні сили, якщо це... Нічого нового від того, що вони робили, вони робити не можуть і не вміють. Просто гречку приносять – беріть, дають якісь кошти – беріть, лякають вас там звільненням. Ви це все киваєте головою, але голосуйте душою
і серцем. От як воно вам підказує, так і голосуйте. І обирайте людей, які в своєму житті створили робочі місця, які в своєму житті платили податки, які в своєму житті розуміються, як функціонує взагалі економіка. Обирайте цих людей, вони зможуть це, що вони роблять своєю справою, своїм бізнесом, зробити з ОТГ, зробити її, підняти на інший рівень. Не просто потратити там 100 чи 150 чи 200 мільйонів гривень, а подумати, як із 100 мільйонів зробити 200 мільйонів гривень і покращити життя не тільки там свого бізнесу, не тільки свого оточення, а й всі і громади. Оце таке побажання. Приходьте обов'язково на вибори, не кажіть, що нічого не міняється роками, я скільки не голосую, все одно не міняється. Спробуйте ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, не зупиняйтеся, все одно обирайте. І знайте, що вам наступні 5 років нести відповідальність за той вибір, який ви зробите. Вам, вашим дітям, дякую вам. Я хочу сказати, приємно, що шановні, не бійтеся Шамрицького. Він не такий страшний, як його малюють в інтернеті.